На Запорізькому напрямку окупанти готуються до штурмових дій. 1400 будинків у Запоріжжі пошкоджені обстрілами. Суд Куртєва проти міськради. Про це та інше у підсумках Суспільного. Армія РФ переміщує підготовлені групи на півдні Запорізької області і готується до штурмів із залученням бронетехніки, а також багі й мотоциклів. Про це повідомив Суспільному речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, в планах окупантів стерти так званий роботинський виступ. Ті території, які взяли під контроль Сили оборони України під час контрнаступу, та вийти на Оріхів, а звідти контролювати логістичні шляхи від Запоріжжя до сходу України. 4 удари завдали окупанти по Запоріжжю цього тижня. Зокрема, у ніч проти 11 листопада вгатили по місту 3 фабами з модулем корекції. Про це повідомили в Нацполіції області. Унаслідок обстрілів 71-річний чоловік загинув. Ще 23 людини дістали поранень. Били військові РФ по області, зокрема, застосовуючи авіацію, РСЗВ, артилерію та безпілотники. 1400 будинків у Запоріжжі пошкоджені внаслідок російських обстрілів за останні 2 місяці. Зокрема, 3 багатоповерхівки частково, ще 5 приватних будинків зруйновано вщент. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, 1 багатоповерхівку на вулиці Олександрівській, 67, планують відновлювати. Рішення стосовно ще 2 поки не ухвалене. 25-річну жінку з немовлям та 2 чоловіків евакуювали з прифронтової Степногірської громади. Як повідомили в Нацполіції області, 56-річний Олександр та 63-річний Юрій опинилися під завалами, коли ворожий снаряд влучив у дах багатоповерхівки в Степногірську, зруйнувавши верхні поверхи. Їх визволяли через балкони сусіднього під'їзду та вивезли до Запоріжжя, де надали прихисток. А за день до евакуації 25-річної Анастасії з Приморського її чоловік та бабуся потрапили під удар російського безпілотника. Їх ушпиталили, а маму з дитиною вивезли до родичів до більш безпечного населеного пункту. Агента російської воєнної розвідки затримала СБУ. За даними відомства, підполковника, командира одного з підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ, окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Він мав передавати плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Найбільше їх цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінію фронту на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. За держзраду йому загрожує довічне ув'язнення. Колишній секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв намагається поновитися на посаді. Чергове засідання у цій справі відбулося в Запорізькому окружному адміністративному суді 12 листопада. Адвокат Куртєва Максим Семенов зазначає, що депутати міськради порушили процедуру скликання та проведення сесії, на якій позбавили його підзахисного повноважень. Натомість у міськраді звинувачення відкидають. На наступному засіданні, що відбудеться 18 листопада, суд досліджуватиме докази сторін. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.